На території санаторію «Карпати», що у Чинодіїві, знаходиться джерело краси. Так його назвали у народі через унікальні властивості завдяки великому вмісту, кремнію та гліцерину. У народі кажуть, ця вода наділена унікальною цілющою силою. Вона здатна продовжувати життя та повертати молодість. Саме тому щодня біля джерела краси можна помітити десятки як туристів, так і місцевих жителів, які насолоджуються смаком водички. Дуже багато людей приїжджають, саме набирає тільки її. Тече з гір, вона гірська вода саме, не мінеральна. Кремнію багато, думаю. Ну, чиста вода. Люди кажуть, у цілющих властивостях води мали змогу переконатися неодноразово. Вже за кілька днів після її вживання самопочуття значно покращується, з'являються сили та енергія. Я вже пройшов весь етап використання цієї води. Вона дуже унікальна, чиста і м'яка. Джерелом краси цю воду назвали також не випадково. Завдяки великому вмісту гліцерину вона дає пом'якшувальний ефект на шкіру людини. Тож, якщо тривалий час вмиватися нею, шкіра обличчя стає більш зволоженою, зморшки починають розгладжуватися. Пити її в неограниченому кількості, ну і, звісно, мазати всі часті тіла без ісключень. Гліцерин – це омолоджування кожи, а кремні – для виводу холестеріна із крові. Вода із цілющого джерела не має жодних протипоказань. Її рекомендують вживати для питного лікування хвороб системи органів кровопостачання, центральної нервової системи, органів травлення, сечовиділення, обміну речовин та опорно-рухової системи.